Вітаю вас, друзі! Ви знаєте, я вчора гортав стрічку новин у Фейсбуці і натрапив на пост Павла Вовка, того самого Павла Вовка, голови окружного адміністративного суду міста Києва. І ось Павло Вовк у себе вивалив пост, в якому згадав мене і нас із вами. Я вам нагадаю, що голова окружного адмінсуду Вовк – це той самий суддя, який фігурує у одноіменних плівках, які записувало НАБУ. Це дуже гучна історія, історія про те, як судді окружного адмінсуду Києва намагались захопити владу. Саме звідти взялась цитата «Шеф, давай щось учудім» і «Хіба ти сумнівався в нашій політичній проституції». Так ось, друзі, суддя Вовк написав пост у себе на Фейсбуці. І, звісно ж, як суддя українського суду, він написав його російською мовою. І оскільки Вовк згадав мене і вас в тому числі, я не можу не прокоментувати і не процитувати цей шедевр. Тому що він пише про свою справу, що справа проти нього – це просто піар і істерика грантових ЗМІ. А НАБУ не може взагалі підтвердити в законному порядку ті абсурдні звинувачення, які воно висуває. І звинувачує в цьому кого завгодно, тільки не себе. А вже ж, коли Вовк казав, що ми будемо захоплювати владу в Україні, це була, мабуть, проблема НАБУ. Це дуже несерйозні звинувачення. Але це фігня, йдемо далі. Вовк пише, що йому немає чого боятись. Настільки немає чого боятись, що він ховається і тікає від НАБУ. Далі. Він пише, що Ситник, голова НАБУ, вимагає, щоб Офіс Генерального прокурора підписав подання на відсторонення його від посади. І йому не зрозуміло, яким чином це зможе допомогти слідству. Дійсно, коли суддя лишається на посаді, як же ж це може заважати слідству? Не зрозуміло. Далі. Суддя Вовк пише, я забув ще один момент сказати. Дивіться, він не просто так згадує Офіс Генерального прокурора. Справа в тому, що Ірина Венедіктова заблокувала подання на відсторонення Вовка від посади. Ірина Венедіктова особисто покриває корупцію в ОАСК. А раз Ірина Венедіктова, значить і Володимир Зеленський. Закон один для всіх. Далі Вовк пише, що у Офіса Генерального прокурора не вистачає самоповаги скасувати незаконні рішення. Ну, незаконними рішеннями він називає підозри, які йому і його спільникам підписали. І не вистачає самоповаги скасувати цей фарс і фейк, а хочеться і далі дивитись на божевільні мітинги прибічників Стерненка. І ми повернемось до цієї фрази, тому що це дуже цікаво, і мені є що відповісти цьому, ну навіть не Вовку, а собаці. Так ось, далі він пише, нехай колегіальний орган Вища рада правосуддя приймає рішення. Вища рада правосуддя має відсторонити Вовка від займаної посади, а далі Вовк має бути притягнутий до кримінальної відповідальності. Але справа щодо ОАСКу стосується якраз того, що Вовк захопив владу у Вищій раді правосуддя. Саша, так шутливо, ти сумнівався в нашій політичній проституції? Далі він пише, що справедливість – це єдине, що його зараз цікавить, а дії НАБУ – це грубе і нічим не прикрите посягання на незалежність усієї судової системи України. Тобто, коли Вовк захоплює фактично судову систему України, це не посягання. Ні. І він дуже хоче справедливості. Ну, давайте поговоримо тоді про справедливість, друзі. Тому що я вважаю, що це дуже важливо відповісти Вовку на оцей його висір. Тому що інакше я оцей проруснявий пост з риторикою Портнова назвати не можу. До речі, одразу після написання цього поста Національне антикорупційне бюро оголосило Пашу Вовка у розшук. Так ось про справедливість, Паша Вовк. Справедливість – це якщо ти сядеш до в'язниці і понесеш відповідальність за все, що ти начудив. Ти вже вирішив покидатись камінням в мій бік і в бік тих, хто приходить на акції протесту проти того, щоб мене ув'язнили за те, що я не помер. І раз ти вже це написав, я маю тобі відповісти. Знаєш, Паша, в чому ключова відмінність між мною і тобою? Справа проти мене сфабрикована, а справа проти тебе не сфабрикована. І я, маючи сфабриковану справу, не ховаюсь. Я пішов, отримав ту чортову підозру, я йду в суди.
а ти ховаєшся і скиглиш по Фейсбуку. Ти, Паша, своєю корупцією і своїми договорняками ганьбиш усю судову владу України. І якби ти поважав судову владу і так сильно за неї переживав, як ти розказуєш, ти б уже давно сам пішов би зі своєї посади. Але як остання руснява і ригівська паскуда, ти просто тримаєшся за крісло. І тебе сильно бентежать люди, які виходять на акції протесту, як я вже сказав, проти того, щоб мене судили за те, що я не помер під час третього замовного нападу. Так ось, тебе теж будуть судити. Я в цьому абсолютно і 100% впевнений. І мені дуже цікаво буде подивитись, хто іще, крім твоїх спільників, прийде до тебе на суд. І як люди будуть тебе підтримувати. Тебе ніхто не вийде підтримувати. Не буде людей, які з ідейних переконань вийдуть за тебе на вулиці. Тому що ти корупційна паскуда, яка мала давно вже відправитись у в'язницю. Ти називаєш божевільними протести людей за справедливість тільки тому, що ти сцишся від цих протестів. І ти боїшся, щоб ці протести не прийшли до тебе. Але повір, якщо ти будеш і далі сидіти на своїй посаді, люди по тебе прийдуть. Тому що ти, Паша, втратив відчуття реальності. Ти думаєш, що ти цар і бог, але насправді ти просто чорт в суддівській мантії. Поки що в суддівській мантії. У подальшому я буду слідкувати за твоєю справою. Буду приходити до тебе на суди і буду закликати приходити інших. Я прийду до тебе на суд і буду дивитись у твої сцикливі оченята. Ну і окремо я хочу подякувати Володимиру Олександровичу Зеленському, який давно мав би ліквідувати окружний адміністративний суд. Мав ліквідувати ще його попередник Петро Порошенко, і він теж цього не зробив. Але зараз це відповідальність Зеленського. І своїм мовчанням, і тим, що він зберігає окружний адміністративний суд, він насправді просто зберігає корупцію і показує, що йому на нас усіх насрати. Підписуйтесь на канал, далі буде точно цікаво.